прийшла поїсти. Польські пироги. Взяла пироги з шпінатом і сиром. Правда, вони ще оказалися зі шкварками. Вона мене спитала, взагалі-то мені з маслом чи сметаною, і назвала щось третє. Я не поняла, подумала, масло і сметани не хочу, хай буде це третє. А це третє виявилося шкварки. От як це пережити? Так виглядає кафе, в яке я зайшла пообідати. Є літня площадка. Коштувано пироги з шпінатом. Зайшла поїсти польські пироги. Така тут площадочка літня. Такий борщ з вушками. Попробувати. Борщ сама юшка нормальна, а вушка мені не сподобалася. Якесь таке тісто, як сире. Ну, так собі. На любителя цибушку. І це любитель не я. Взяла налисники з шпінатом і сиром. Такі налисники всередині. Шпінат і сир. Налисники, в принципі, нормальні. Так тут всередині. Така ціна за борщ з ушками і налесники з шпінатом і вода.